Вітаю всіх глядачів та підписників. Сьогодні ми подивимось на півпричіп борошнового світавто історії К4АМГ. Він в такій коробочці запакований. Ззаду ще фотографії причіпів, які і будуть випускатися, чи можливо вже випускаються. Такий наш причіп. Він ще в такому блістері запакований. Блістер. Зараз ми його. Зробимо боку. Такий напівпричіп борошновоз. Він весь пластмасовий, металевих частин я тут не бачу. Все пластмаса зроблено. Так зроблено він досить делікатно, то ці поручні вгорі, ті ручечки на люках, що закручуються. Ось. Такий напівпричіпах возили і борошно, звичайно ж. Він призначався для перевезення, для безтарного перевезення борошна з землинів та інших сховищ борошна на хлібзаводи, макаронні фабрики та інші підприємства харчової промисловості. Ось. Максимальна вантажопідйомність цього напівпричепа 9 тонн 200 кілограм. Більшість я бачив такі щіпки за зілами, тягачами, але також і є з мазами. Мази також їх тягали. Ну всі тут, всі які йдуть детальки виступаючі, це поручні, тут драбинка, ручечки всякі, тут все окремі детальки. Ось ця платформа вгорі, також окрема деталька. Ось. Тут різні йдуть трубопроводи. Кран розподілювач видно. Такий. Ну, гарний причіп, гарний, мені сподобався. Так, стопи в нього окремими детальками і розділені на сектори. Ось сектор повороту видно помаранчевим і червоний стопи. Знизу є запасне колесо. Видно гальмівні камери на задньому дні їбалці. Ці опори на роликах, вони закріплені нерухомо, так що він стояв. Ось. Там видно за оцею закритою панелькою, видно в ці прорізи там йдуть труби також, оці трубопроводи всі йдуть туди. Ось такий причіп. Тут напис К4АМГ, масштаб 1:43. Марком то візьме один чайна.
Ось, в мене є такий тягач Мазер, в попередніх оглядах вам показував. А якраз він підійде мені для цього напівпричепа. Тим більше, що така сама щіпка, точнісінько цей самий Маз, і напівпричеп продавався в комплекті. Я, якщо їх навіть купувати в комплекті, вони дешевше коштують. Десь на третину чи навіть четверту частину дешевше можна зекономити. Ось буде в мене ось така щіпка. Так, давайте зараз подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді був напівпричіп порошновоз К4 АМГ від виробника Автоісторія. Дякую.